Кістяну підвіску 11-12 століття виявили археологи на Тростянеччині. Зображення міфічної істоти, вирізане з рогу, знайшли в Зріченському археологічному комплексі. Із дослідниками спілкувались наші журналісти. Село Зарічне, розташоване на правому березі Ворскли, засноване в 17 столітті. Його околиці цікаві археологам, бо тут виявили поселення скіфських часів. Вчора у зерновій ямі на глибині близько метру тут знайшли цю прикрасу, датовану 11-12 століттям. Знахідку дістав з землі Віталій. Це саме підвіска, а не кістяна накладка, бо вона виконана з двох сторін. Також у ній є отвори для фіксування підвіски. І ми бачимо стертість від того, що ця підвіска виконувала, обтиралася під час носіння. Можливо, так людина її втратила у цій зерновій ямі. Кістяні речі – це дуже гарна знахідка, їх не так легко знайти, як масовий матеріал кераміку або металеві речі, які можна визначити за допомогою детектора. Кістяні речі знаходяться тільки руками і очима, і тому вони дуже ціняться. Група археологів та краєзнавців почала працювати тут в понеділок. Розкопують оборонні конструкції першого посаду 10-13 століття. Для цього заклали траншею. В нижній частині траншеї ми вийшли на пляму від оборонного рову, який викопувався перед оборонною стіною, і маємо за мету знайти конструкції від в'їзної брами або навіть від мосту. Крім того, ми працюємо в другій частині посаду, там, де в минулому році було знайдено поховання, жіноче поховання 12 століття. В цьому році ми хочемо дослідити цю частину, щоб прослідкувати топографічну планову структуру, як в просторі, так і в часі, як змінювалося це поселення. Юрій Ситий приїхав з Чернігова, займається археологією 40 років, на Сумщині вперше. Досить цікава пам'ятка, надзвичайно гарної збереженості, цікавий культурний шар, багатошаровий, різночасовий. І тут можна вирішувати багато наукових проблем. Можна досліджувати ранньозалізний вік, можна досліджувати ранню, переддержавний період, це романська культура, і вже розквіт давньоруської держави 12-13 століття. А на пам'ятці є ще матеріали другої половини 13 століття, коли вже монгольська навала прокатилася по Русі, але ще якісь залишки населення жили на цьому комплексі. У розкопках беруть участь і студенти та працівники Тростянецького музею. Минулого року, на жаль, мені не довелося тут побувати, і я не приймала участь. Але цього року мені пощастило, я вже як працівник свого музейного закладу. Тут присутня і допомагаю. Найцінніше, звичайно ж, це була наша кістяна знахідка вчорашня. Це найцінніше взагалі. Ось кераміка в основному йде, кісточки. Це інша частина посаду. Минулого року тут знайшли елементи печі, скарб, скелет собаки. А це оборонні конструкції городища центральної частини поселення. Тут, ймовірно, жили найзаможніші люди поселення. Тут також проводитимуть розкопки. Працювати на цій місцевості археологи почали ще минулого року. В цьому році планують провести тут близько 2 тижнів. Усі знахідки передають спочатку в Сумський краєзнавчий музей, потім вони повернуться до Тростянця. Добрий день. У майбутньому ж в селі Зарічне планують створити музейно-виставковий комплекс скіфської та старослов'янської культури. Анна Книш, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина.